просто зриватиму такі слухання і можете мене за це судити, відправити другий раз під арешт, я не знаю, куди ще мене можна засунути. Ми хочемо тебе звідси витягнути. То... Більше нас треба. Не ти тут повинен сидіти. Нас більше треба. Ти не должен бути тут. Нас мало. Жиди должны сидіти. Антонець, Власюк, всі тут должны сидіти. Хоть я часто хворів, але я свою кандидатуру зробив. Я теж зараз з ним.